Наступний блок має назву технології. Тут просто без зайвих слів попрошу підтримати оплесками голову правління громадської організації «Платформа взаємодій простір» Надію Гладкевич. Ваші аплодисменти! Доброго усім дня. Хочу сказати, що частину гостей, які приїхали зі Львова і з Києва, ми вже послухали, але в нас ще багато подій і багато гостей із Києва, і зі Львова, і з Івано-Франківська. І ми будемо говорити про змісти, про простори, про продакшн і багато-багато інших речей, які змінюють наше життя. Ми дуже часто говоримо, що дуже важливо, щоб була синергія між бізнесом, владою і громадськістю. Ну, я тут таке уособлення три в одному, бо я з великого бізнесу, я голова правління цієї громадської організації, яка організовує ці події вже п'ятий рік поспіль, ну, я ще член міськвиконкому. Так що вважаємо, що десь синергія вже відбувається. Ви знаєте, така подія неможлива без соціально відповідального бізнесу. І я дуже рада, що в цьому році багато компаній, ви зараз про них слухаєте, ми багато про них говоримо, і ми будемо про них говорити, ми хочемо, щоб такого соціально відповідального бізнесу ставало більше. Тому що без нього зміна якості життя не відбувається. Звичайно, кожен з нас вчинить соціальну відповідальність тим, що ми розвиваємо через бізнес, розвиваємо наші території, ми платимо податки, ми створюємо робочі місця. Це все добре, але це тут якби немає оцієї, немає такої душевної складової. Я хочу вже так буду апелювати, а буду посилатися до тих сентенцій, які ми почули вже від спікерів, що кожна ідея має бути вчасною. Так от я впевнена, що сьогоднішня подія в тому величезному масштабі, якому вона є, вона дуже вчасна. Величезний запит у нашого рівня, мабуть, у всього суспільства, саме на те, щоб вчитися, колаборувати, змінювати ту територію, на якій ми живемо. І саме це ми сьогодні робимо. Ми багато говорили вже в кулуарах, і це дуже важливо. А що далі? От ніби подія, а далі після неї що? Ну, я хочу сказати, що насправді подія – це не старт того проєкту, який сьогодні ніби ми стартуємо. Тому що три місяці ми проводимо, я безпосередньо проводжу переговори і займаюся фандрейзингом, залучаю великий бізнес для того, щоб і далі відбувалися ці події. Це дуже багато розмов з стартаперами. В цьому році в нас не було проблем ні з волонтерами. В нас волонтерами фінансові директори компаній, доценти університетів і поруч з ними молоді люди, які вчаться від них. Дуже в нас, я можу говорити годинами, в нас на це нема часу. Я тут в Рівному, ми ще будемо про це говорити. Я рада, що нас підтримав бізнес. І ще в мене ще є одна роль, я член правління IT-кластеру. І мені дуже приємно, що на сьогоднішній день IT-кластер Рівного підтримав цю подію. 5 компаній, які зараз вийдуть на сцену, у нас більше, але вони є спонсорами нашого фестивалю. Я хочу запросити сюди на сцену людина, яка буде, в першу чергу, модерувати цю панель технологій, Володимир Гащенков. Людина, яка проводить більше 20
освітніх, і не тільки освітніх, а сенсових подій у Львові, яка збирає величезні аудиторії, ну, яка, мабуть, не має потреби в моїй рекламі. Коли я говорила, що ми почали раніше, вчора ми збиралися за IT-кластером, і ми говорили про сенси, а для чого ми це робимо, для чого ми об'єднуємося, чому це важливо. Сьогодні, я думаю, Володя допоможе нам трошечки, він трошечки нас вчора так... задавав нам незручні питання, але вони нас просунули сильно. Я також хочу запросити нашого спікера з Києва, представника компанії Lenovo Миколу Антонюка. І безпосередньо 5 бізнесів, які підтримали IT-компанії, які підтримали наш форум. Це компанія КТС. Компанія SoftServe, компанія Заграва, компанія Ханіком, компанія Renome Smart, компанія 32x32 і голова правління IT-кластеру Віталій Бешук. Далі я передаю слово Володі. Ми сьогодні вранці прийшли сюди. І в мене було велике побоювання, що ось цей чарівний захід закінчиться година так 11, почнеться шалений дощ, і ми не зможемо поніжитися в гарній атмосфері, що ми не зможемо почути класних людей, і дощ внесе корективи, і оця вся ідея про креативність закінчиться просто дощем. Наскільки мені сказали друзі з Рівного, що останніх днів 10 в Рівному так трошки протікає, І в принципі, те, що зараз така погода, це більше виключення, ніж правило. Тому мені видається, що сама ідея спільного впливу на середовище, вона, я жартую, але навіть хмари спільно гуртом можна порозганяти. Тому насправді багато речей, про які говорили в попередній панелі, я спробую зробити якусь таку конверсію між тим дуже емоційним виступом, який був в попередній панелі, і тим, про що ми будемо говорити разом. Тому що ідея нашого спільного виступу насправді містить в собі одне ключовий посил для того, щоб тут було питання передостаннє Догодімова про те, як змінюють. Як в Україні чи створюється середовище? Середовище створюється такими людьми, як Надія Гладкевич, командою, яка об'єднується навколо цього, притягують до себе цікавих доповідачів, і тоді змінюється середовище. Немає іншої магічнішої сили, ніж бажання людини зробити щиро потрібне для розвитку свого території справи. Тому всі розуміють, що глобальний світ унеможливлює якісь поодинокі самостійні дії, і потрібно намагатися разом досягати якихось результатів. У нас є перша презентація і перший, скажімо так, відео, з якого ми би хотіли розпочати. Наскільки я розумію, техніка в Рівному тепер працює дуже добре, і відео працює. Зараз побачимо. Доброго дня. Дякую, що маю можливість бути сьогодні на цьому форумі. Правильно сказали, що об'єднуючись, ми можемо зробити більше, бо є стара приказка, гуртом і батька легше бити. І я думаю, що та тема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це колаборація, це поєднання індустрій, поєднання бізнесів, поєднання ідей, це те, що може рухати і технології вперед, і індустрії цілі вперед. Сьогодні я хотів би розказати декілька кейсів з нашої роботи компанії Lenovo про всесвітні колаборації, про колаборації в рамках нашої країни, а також про соціальні проекти, в яких ми приймали участь. За останні декілька років ми почали все більш інтенсивніше працювати, і останній рік особливо стер ту межу, де закінчується робота, де починається відпочинок, особистий час.
І це нам говорить про те, що люди почали творити, працювати будь-де, будь-коли. І для цього їм потрібні в тому числі і IT-технології. Тому що зафіксувати якусь ідею можна в голові, але краще все ж таки записати її в нотатник електронний або паперовий. І потім вже обговорити з друзями і створити новий продукт, нову ідею, нову послугу. Поступово змінюючи світ, IT настільки глибоко проникло, що зараз компанії, не скажу, що це проблема прямо таки, але все ж таки певною мірою. Віддалена робота створила новий сегмент, нову можливість працювати, як я вже сказав, будь-де і будь-коли. І повернення в офіси досить складний процес, і не факт, що він потрібний. Тому що продуктивність залишається на тому ж рівні, або навіть кращому. Людина не витрачає часу на дорогу, людина не витрачає часу на там, кава-брейки чи перекури. І тому можна отримати набагато більший результат від працівника, який працює вдома. Не завжди, але в більшості випадків. Проводячи дослідження, компанія Lenovo в минулому році дізналася, що 40% людей хотіли би працювати в смарт-офісі з вільним графіком. Тобто і зараз вже є приклади, багато наших партнерів працюють 3 дні в офісі, 2 дні вдома. Це зручно, це економить в тому числі і простір, дає можливість заощадити ресурси і підвищити продуктивність. Колаборація, яка в нас сталася в 2017 році, нами був започаткований бренд Legion. Це ігрова серія пристроїв, яка включає в себе багато різних рішень, але цьому запуску передувала дуже важлива робота. Ми провели серйозні дослідження і роботу в робочих групах як з професійними геймерами, так і з любителями. І на основі їхнього зворотнього зв'язку, на основі їхніх очікувань створили продукт, який був довершеним абсолютно у всьому. Якщо до цього ігровий пристрій, такий як ноутбук, був яскравим, таким кричащим дизайном і одразу ідентифікував власника, що він геймер, то виявилось, що 60% звичайних людей теж геймери. Вони проводять в середньому 5 годин в тиждень, граючись яку іграшку. Можливо, це на телефоні, можливо, це на лептопі, але вони не хотіли би себе ідентифікувати як геймери. Їм не потрібний пристрій, який буде їх виказувати одразу. Тому були створені пристрої, які під гаслом «стильний зовні», потужний всередині. І ці пристрої мали унікальний дизайн, мали унікальні можливості. З точки зору дизайну ми слухали користувачів. А з точки зору технологій наша колаборація була з технологічними брендами. Наприклад, клавіатура, яка створилася в цих лептопах, була розроблена спільно з компанією Corsair для того, щоб не видавати ніяких звуків при роботі на ній. Ти хочеш вночі погратися, будь ласка, нікому не мішай. Наступне, що було зроблено, це продажі ігрових рішень за останній рік виросли в середньому на 30-40% в світі, в залежності від країн по-різному. І на сьогоднішній день нашими пристроями в світі користуються майже 30% користувачів, саме ігровими. Чому так? Тому що багато хто сидів вдома, багато хто шукав чим би зайнятися, крім роботи. І саме геймінг за останній рік одна з індустрій, яка дуже стрімко розвивається. І розвивається вона не тільки тому, що це цікаво, не тільки, що тут можна тратити час, а це виявилось і величезна індустрія бізнесу. Трансляції, ігрові чемпіонати з великими колосальними бюджетами. Тому наша ініціатива в Україні виявилася дуже актуальною і цікавою. Ми в цьому році стали титульним партнером професійної асоціації кіберспорту в Україні. Будемо проводити чемпіонати спільні з асоціацією близько 14 турнірів. Це як офлайн, так і онлайн для студентів, школярів. Для того, щоб геймінг був не просто проводженням часу, а популяризувати його з точки зору як спорт. Я думаю, що через декілька років певні дисципліни по
комп'ютерним іграм будуть, можливо, включені і в Олімпійські. По крайній мірі, такі розмови йдуть. Корисно це чи не корисно? Спірне питання. Але, як і будь-яка річ, якщо її багато споживати, то вона шкідлива. А якщо під контролем і зважено, тоді це буде корисним. Я би до теми колаборації так хотів би. Та. Угу. Ну, в нас же насправді ідея, яким чином спільно змінювати середовище. Те, що ми змінимо молодь, і вона буде класно грати в ігри, класно. Але я думаю, давайте ширше подивимося. Так, звичайно. Одна з наших колаборацій, яка сталася в 2019 році, ми вирішили підтримати населення, яке, можливо, вже рахують, що все в їхньому житті сталося, все відбулося, але дати їм можливість проявити себе по-іншому. Була створена команда Edgeless Shooters, яка середній вік 60 років, і вони приймали участь в професійних турнірах з комп'ютерних ігор. Кожен з цих людей почав нове життя. Він знайшов собі щось нове, кожен знайшов якісь нові собі мотиви, мотивацію для того, щоб хтось зайнявся художньою роботою, хтось зайнявся спортом, і це дало кожному з них відчути себе по-новому. Двоє людей на фотографії. Один з них – це керівник нашого офісу, інший – керівник організації CIO Open the Future. Ця колаборація сумісна дає можливість нашій індустрії IT виховувати нових IT-спеціалістів, таких як технічні директори. Розвиваючись, IT потребує нових якісних спеціалістів з точки зору управління IT-інфраструктурою, IT-кластерами, в тому числі в розумінні технічному. І школа, яка була започаткована нами, вона дає можливість спілкуватися з лідерами індустрії, з лідерами, які можуть передати досвід, можуть передати свої навички і напрацювання в керуванні IT-інфраструктурами. Зараз, наприклад, по цьому QR-коду можна подати заявку і стати студентом цієї школи, яка дасть можливість вашому IT-директору стати більш професійним і більш прогресивним. Я для себе намагаюся весь час згадати тему панелі, вона видається, що має торкатися рівного. От давайте я там втретє попрошу якось там максимально прив'язати вашу активність до того, що ваша діяльність допоможе місту Рівно стати краще. Просте питання. Так, да, звичайно. Колаборація, яка може бути корисною для міста Рівно, і не тільки для міста Рівно, це навчання, це освіта. Якщо декілька років назад, наверное, не декілька, а там десяток років назад, наявність таких пристроїв, як комп'ютери чи ноутбуки в школах була рідкість, то зараз вони проникають все глибше і глибше. І ми партнеримось, наприклад, з школою Інвентора, яка сьогодні представлена сьогодні тут, в технічній підтримці для того, щоб навчання ставало більш цікавим, більш прогресивним і технологічним. Також з Освіторія Хаб, який пропонує для вчителів зі всіх регіонів України проходити навчання як дистанційне, так і офлайн, для того, щоб вчителі ставали більш технічно професійнішими, тому що не для всіх одразу стає очевидним, як користуватися тими чи іншими програмами, тими чи іншими застосунками, щоб давати навчання більшої і кращої якості. І саме це поєднання освіта і IT в нашому розумінні на сьогоднішній день одне з ключових, тому що фундамент навчання, воно закладається з дитинства, і якщо ми зможемо технологічно правильно виховати наших дітей, це дасть нам гідні результати в майбутньому. Тому спільно з Microsoft, спільно з Intel ми розробляємо програми, які дадуть можливість школам, дадуть можливість вузам отримувати техніку, яка відповідає їхнім потребам, яка відповідає їхнім можливостям і дасть можливість розвиватися набагато краще, якісніше. Окей. У нас вчора вечором була така дуже змістовна, цікава робота.
розмова між учасниками панелі. Дуже шкода, що не було можливості вас долучитися. І ми, власне, шукали ті сенси, які би могли дозволити рівненським компаніям мислити в масштабах Всесвіту і мислити в масштабах рівня компаній вашого рівня, щоб бути не локальними, а глобальними. Ну, тобто, яким чином створювати тут такого рівня конкурентний продукт, освіта однозначно потрібна. Створення довіри між учасниками і визначення правил гри, ну, просто не буде можливості розвиватися, якщо в локальних компаній не буде домовленостей, як між собою вони взаємодіють. І, ну, це також дуже великий виклик, який стоїть на етапі від досягнення домовленостей до розвитку ось цього IT-кластеру, який тут створений. Микола, чи не були би ви проти, якщо б ми послухали і про рівненські компанії? Бо якщо є те, що торкається безпосередньо рівного, окей, супер. Давайте ми про це ще з вашої презентації візьмемо. Якщо це якісь глобальні речі... Глобальні речі. Ми їх залишимо на якісь трошки пізніше, бо дуже важливо річ, яка цікава, дуже пов'язувати з людиною, яка, ну, безпосередньо, окей, Маск полетів в космос. Ну, класно, молодець. Квитків на політ Маска до кінця року немає. Я прийду наступного року. Окей, добре. Ну, тобто я до кінця року не буду цікавитись. Є там місце на політ. Хоча дуже цікаво, напевно, тим, хто літав, було дуже прикольно. Але дуже прагматичне бажання. Я неймовірно радий фіксувати те, що IT-кластер в Рівному існує, ну, тобто він присутній. Я би попросив, якщо можна, технічну підтримку, презентацію, власне, про рівненський IT-кластер. Ми там трошки з іншого боку зайдемо. І потім подумаємо. Дякую. Так, звичайно. Так. Бо важливо розуміти локальні виклики. Ті речі... Так, я розумію, що у вас дуже серйозна презентація. Микола, я так подивився, що там багато. Угу. Так. Серйозний слайд. Піднімайтесь. Ми... Добрий день. Знаєте, дуже часто питання таке, чи взагалі є IT в Рівному і які є тут компанії? І... Давайте запитаємося в залу. В IT в Рівному є? Ну, якось так. Ну так, такое. Не впевнено. Такое. Насправді IT є. IT є, IT велике. І зараз IT ще про себе розкаже. Компанія об'єдналася над тим, щоб зробити місто кращим і над тим, щоб... вирощувати своїх спеціалістів, над тим, щоб збільшувати кількість цих спеціалістів. Сьогодні IT-кластер – це понад 1500 спеціалістів, 20 компаній, є партнери, і всіх об'єднує спільна мета – збільшувати 1500, щоб було 5 тисяч, щоб було 10 тисяч, щоб ця кількість росла. Кластер представлений такими компаніями, як Renome Smart, 32x32, Honeycomb, Software, SoftServe, Zagrava, Habitat, Mandy Super, Selecto, MVCom, KTS, ERP, Data Service. Для кожного, абсолютно для кожного людини є робота в компаніях IT-кластеру. Це і дизайнери, і розробники, це і технічна підтримка, це і проєктні менеджери. Тобто будь-хто сьогодні може стати айтішником. І нам треба рости. 1500 – це дуже мало. Давайте рости, давайте долучатися, долучайтеся як компанії, долучайтеся як спеціалісти, долучайтеся як студенти, які хочуть стати айтішниками. Супер. Я хочу повернутися насправді до Миколи, ну, і пояснити свою логіку
речей, чому ми почали з там перескочили трохи презентацію. Ви глобальна світова компанія. А можна вернути мікрофон? Ви ж завершили? Супер. Насправді, в будь-якого інституції, будь-якої компанії завжди є виклик. Вона може починати щось робити сама, і це буде свій класний п'ятиколісний ровер, а вона може дивитися, як це розвивалося в світі. Я неймовірно вдячний, насправді, Lenovo за те, що ви підтримали цей захід, бо без вашої підтримки, підтримки інших компаній, він би просто не відбувся. Тому це об'єктивно великий, класний вчинок, а річ, яку ви можете зробити, дуже добавивши розвитку IT-ком'юніті рівно, це не тільки розповісти про те, що ви робите в Україні, а допомогти залучити той досвід вашої глобальної компанії і взаємодії в світі з подібними IT-спільнотами в інших країнах світу. Якщо ви допоможете рівненському IT-кластеру проникнути глобальні світові якісь речі, крім великих міжнародних компаній, це насправді не зможе зробити ніхто. Бо чужих, як правило, не дуже люблять пускати. Ви є світові, глобальні, і ви можете допомогти відкривати рівненським компаніям і рівненському IT-кластеру двері для отримання кращих практик і розуміння того, як максимально з меншими втратами в короткий термін швидко наростити м'язо цього молодого поки що утворення. Так, розумію. Так як ми маємо представництво в багатьох країнах світу, то... Я думаю, інших... мало в яких країнах ви не маєте представництва. Так, 160 представництв по світу. Тому да, абсолютно вірно. Якщо є ідеї, які можна масштабувати на не тільки в Україні, то, звичайно, вони можуть бути підтримані. І в нас є внутрішня ініціатива, яка розглядає можливість підтримки як інформаційної, так і фінансової з стартапами. Якщо вони були успішними в якійсь країні, то вони можуть бути масштабовані. Супер. І в різних. Ну дивіться, це вже там перша річ. Рівненський IT-кластер говорить, друзі, хто готовий розпочинати стартап, є партнер Lenovo, який готовий у випадку адекватності, рулятивності цього досвітової масштабування підтримати такого роду проекти. Тобто, чим більше такого роду емоційних і фінансових підтримок буде, тим насправді буде більший поштовх до іти в цю галузь. Бо заклики «Ідіть в IT», ну, воно буде трошки замало. Тобто, потрібно додаткові, в тому числі фінансові стимули, для того, щоб люди хотіли це йти і бачили перспективу не тільки в межах міста, а глобально в розвитку. Так, просто словом IT дуже часто об'єднують все, що пов'язано з, там, з технікою і з програмуванням. І в тому розумінні, якому є зараз IT-кластер, для мене це більш софтверний напрямок, чим хардверний. Я думаю, що кожен... А можна КТС презентацію поставити? Так. Ну, просто для того, щоб ми якось дуже швидко реагували на те, що таке рівненське IT, от, дуже слушний закид. Та? Тобто, та, і тут є людина, яка точно вміє і розуміє, як пояснити, а що таке... Зручно. Та. В'ячеславо, поможіть мені. Всім добрий день, дуже дякую, що прийшли. Дуже тішимося, що ми на цьому заході. КТС, насправді, для багатьох із вас, рівнян, більш відома як рітейл, тобто мережа магазинів комп'ютерної техніки. Насправді, ми такими і являємося. От, нам вже майже 20 років, у нас велика мережа. От, і от десь близько пару років назад ми почали думати про те, що мало бути комерційно успішними, а потрібно бути соціально відповідальними. І почали самі шукати варіантів об'єднання з тими компаніями, які є в Рівному, і, звісно, комерційно співпрацюючи з компаніями по всій Україні. І простий приклад цієї колаборації IT, нас як комерційного гравця і, наприклад, компанії Lenovo, це що ми співпрацюємо з офісами глобального замовника по всьому світу, який купує пристрої Lenovo. А ми, власне, як компанія, яка знаходиться в Рівному і працює на всю Україну, може постачати цю техніку цьому замовнику. Тому... Вячеслав, у мене зразу питання.
Але ново допомагає вам професійно ростити свою команду? Вочевидь, тому що, що таке IT взагалі, я так трохи буду перестрибувати, IT – це завжди нові виклики, найпотужніші. Зараз колега із Заграви, от, Євгенія, скаже, що відбувається це приблизно наступним чином. Увечері якогось дня вони просять щось надпотужне, яке потрібно їм уже завтра ввечері. Та, тому що їм сьогодні та, треба, але не до завтра потрапляють. І починається власна колаборація дуже швидка, тому що я телефоную в Lenovo, дізнаюся, які найпотужніші пристрої є у них, чи будь-якого іншого виробника. Женя каже, окей, і ми то веземо, і наступного ранку, чи через день, відбувається вже запуск якогось проєкту, і якийсь іноземний замовник починає співпрацювати компанії з України. Ось так це відбувається. Або, наприклад, ввечері якогось дня хтось телефонує і каже, інженери вилітають з Одеси вранці в якийсь американський проєкт, і треба терміново дати їм якісь пристрої, щоб вони з ними працювали. Якщо вони вчасно вилітають, всі задоволені, починається рух. Ще трохи про нас. Ну, власне, ми співпрацюємо з усіма відомими брендами в IT-сфері. Ми авторизований ресейлер по Apple в Україні. Ми точно так же намагаємося допомагати нашим клієнтам, IT-шникам робити апгрейди будь-яких пристроїв. І ми учасник рівненського кластеру, і про це детальніше. Ще раз про соціальну відповідальність. Ми рівняни, нам не байдуже. І ми дуже тішимося, ще раз повторюсь, з того, що відбувається, тому що ми собі подумали, що таке кластер взагалі, коли хотіли в нього потрапити тощо. Ми зараз знаходимося на бек-ярді найстарішого рівненського вузу. Ми дуже хочемо, щоб він став реальним політехом. Ми дуже хочемо, щоб наступного разу тут були гарні нові стіни тощо. Ми хочемо, щоб наше місто жило. Ми хочемо, щоб дитина, яка хоче навчатися чомусь в сфері IT, от, стала студентом, пішла в цей вуз, в цьому вузі мала курси просунутих IT-шних компаній, придумала щось таке неймовірне або цікаве, що могло би бути реалізовано саме в нашому місті. І щоб цим скористалися містяни, якісь технічні пристрій, та якийсь той електронний квиток, про що ми вчора говорили, будь-що, якусь ракету, яка злетить спочатку на 30 кілометрів, а потім на 50. І ми думаємо, що в цьому, власне, весь цей рух. От. І всі ці наші розмови, вони створюють щось нове і дають можливість дихати всім містам, 200-300 плюс, тому що ми такі собі ще й, хоча нам комфортно працювати на всю Україну, ми такі собі ще локальні патріоти, нам здається, що у всіх мають бути рівні права, і ми дякуємо киянам, львів'янам, але ми хочемо, щоб про місто Рівне знала вся Україна. А, дивіться, але насправді речі, про які ми говоримо, передбачає декілька важливих елементів. Насправді, коли Євгенія вам дзвонить, ну, в цей момент немає підписаного контракту. Є просто довіра, що в них є запит, і ви цей запит транслюєте до виробника, і кажете, нам потрібно такого роду техніка, яка ми потім заплатимо. Ну, я не вірю, що там вночі зразу летять гроші, підписані контракти і так далі. Тобто будь-які речі вони передбачають в бізнесі спочатку досить тривало знайомство, потім побудова довіри. І от питання, якось цю довіру бізнесу перенести на суспільну інституцію, яку ви намагаєтесь створити. І друга річ, ви спілкуючись, ви насправді ідеальний партнер для виробника, тому що виробник, ну, однозначно, що в нього є свій R&D-центр. Але я теж з виробництва. Ми можемо скільки завгодно пробувати і думати, що ми самі молодці, але поки нам хтось з партнерів не скаже, слухайте, споживачу не треба таке, йому треба ось таке, і під таким кутом. Ну, тобто, доносячи інформацію, що потрібно IT-компанії до виробника, ви допоможете їм виробляти найбільш релевантну продукцію і найкраще захоплювати ринок.
Так воно і відбувається насправді. Ну, реально, от перед нами була доповідач, якщо не помиляюсь, пані Вікторія, вона казала, що таке ідея, вона має складатися з одного речення. Відповідно, приблизно речення в нас виглядає наступним чином. Ще раз повертаючись до шановної колеги Євгенії, яка телефонує і каже, Слава, буде простір. Ми придумуємо таку штуку, що будуть художники, нам потрібні планшети, от, художники на них малюють, і потім ми показуємо, що це оцифровується і перекладається на комп'ютерну техніку. А, Слава, до речі, це теж твої пристрої. Моя реакція, я десь відряджені, ну, я вірю Євгенії, я розумію, що це круто, тому що це заграва, ми з нею співпрацюємо давно, і моє завдання швиденько то реалізувати. А в що це потім перетвориться? Вочевидь, в якийсь запит до якогось, наприклад, там, виробника того ж художнього планшету, і він насправді аж один в Україні, щоб їх було більше просунутих, або до Lenovo, можливо, в них такий планшет з'явиться. Ще є щось, що ви хочете показати? На диво встиг в ті 5-7 хвилин, дякую. Супер. Ну просто ми стільки разів згадали про Євгенію, що ну, я просто не можу не піти в цю сторону. Та, вона вам окремо потім подякує. Та. Я був вражений вчора, коли ми прийшли в ваш класний офіс. Мені дуже сподобалось. Насправді... Катис, я навіть не знаю таку приховану історію, як у мене був один дуже надзвичайно важливий такий дзвінок. Можна трошечки паузу натиснути? Дуже важливий дзвінок, і в якийсь момент в мене перестали працювати навушники. В мене дитина вдома, дитина грається досить голосно. Я в паніці, що робити, що робити. Благо, що я в КТСі майже охоронцем підпрацьовую. У мене вікна виходять якраз на КТС. Я вбігаю в магазин швидко, навушники. Вони не розуміють, дають з вітрини. Я побігла далі. Так що ви мені спасли. А, друзі, а ви знаєте про цю компанію? Проговорю, так. Так, ну все. Наша історія почалася в далекому 2010-му. Після того... Супер, класний ролик. Нічого нового, але тим не пар. Ми тут кіно покажемо. Коли 11 однодумців зібралися з такою нахабною метою вірватися в геймдев і все буде круто, але почалися реалії. І тут почалися і злети, і падіння, але ми все це пережили. І вже маємо суперкруту команду, яка не розбіглася за ці часи. І для багатьох виробництво ігор виглядає отак. Художники малюють на папері. Гейм-дизайнери щось вигадують, розвішуючи якісь там фоточки. Наші кодери не відволікаються від роботи, а при слові аніматор ми завжди згадуємо чудове свято на узбережжі, але все виглядає трошечки не так. Це наші левел-дизайнери, які іноді вигадують вам цікаві рівні в грі, використовуючи будь-які засоби. Наш відділ Creative Marketing займається розповсюдженням реклами наших компаній, нашої продукції. У 2019 році ми стали частиною великої міжнародної компанії з штаб-квартирою в Ірландії. Офіси компанії відкриті в Україні, в Білорусі, в Росії, в Хорватії, в Вірменії, на Кіпрі. Ігрова аудиторія... Все, ви не рівненські, все. У нас рівненське коріння. У нас ігрова аудиторія, яка нараховує 100 плюс мільйонів гравців, а інстали нашої гри вже давно перевалили за 1 мільярд. Дуже цікавий факт, що рекламу наших ігор показали кожному жителю планети 7 разів впродовж року. І ви навіть не уявляєте, що ми входимо в топ-2 світових виробників мобільних ігор, а все це народжується, виробляється і продуктується в Рівному. Я би почав хлопати в цей момент. Ну, насправді. Наш керівник, незмінний керівник, десь протягом 10 років Олексій Михайсюк, також за його ініціативи ми стали одним із членів IT-кластеру. Ми дуже хочемо підтримувати програму «Навчайся, працюй і живи у Рівному». Докладаємо активну участь в житті IT-кластеру. Про колаборації з КТСом вже тут згадували. Угу. Ну дивіться, але а які у вас запити? От яким чином сьогодні
ну, дуже класно було про «Зоряні війни», мені дуже сподобалось. А про яке майбутнє ваша команда мріє зараз? Тобто, яким рівне буде через декілька років, якщо анімація перетвориться в життя? Одна з ігор є про відновлення саду. Да, вона називається «Gardenscapes». І геймплей там відбудовувати зруйнований, занедбаний садок. От наша мета, щоб ця гра реалізувалася і перейшла в рівне, щоб рівне відбудовувалося куточок за куточком, ставало зручним для життя, щоб сюди підтягнулися професійні кадри, які сформують такий прошарок еліти, який потім буде впливати на суспільство, на соціальну думку, на розвиток нових поколінь на багато-багато років вперед. А я на початку сьогоднішнього заходу тут був ректор, віце-ректор, два віце-віце-ректора, ну, тобто якась лінійка людей, яка тут керує. І в мене завжди питання, а наскільки вони відчувають запит бізнесу? Ну, кажу, а скільки у вас спеціальностей? 135, по-моєму. Я кажу, а нафіга? Ну, ми там, ну, тому що я не повторю назву цього чарівного університету, але він для мене якось про воду. Але випускає, ну, дуже багато різних професій. І в мене питання, а в чому ваш фокус? Ні, ну, є запит. Я кажу, а ви точно знаєте, що є запит? Ну, ми так думаємо. Ну, мені видається, що для того, щоб освіта змінювалась, дуже корисно говорити. Ну, тобто, коли IT-кластер з компаніями IT-сектора сідають з вузом, який генерує студентів, і каже, слухай, нам не треба ось тих чарівних дипломованих бездар. Ну, просто не треба, бо шкода 5 років їхнього життя і гроші, які держава на це потратить. Давайте ми почнемо готувати, по наших стандартах, ну, я підозрюю, що якщо ви стали глобальною компанією, ваші стандарти не зовсім українські. Ми, по-перше, завжди підтримуємо все українське. Ні, ну я маю на увазі, що рівень вимог. Я розумію, що рівень вимог до нас, як до роботодавця, вже набагато вищий навіть за українські стандарти. Але, тим не менш, повертаючись до питання про освіту, одним з досягнень IT-кластеру стало те, що освіта з реальним сектором сіла за стіл переговорів. Вони почали цікавитись, а яких фахівців нам випускати. Вони... Тобто я так розумію, що питання взагалі з освітою тепер немає. О, ні, вони тільки зароджуються, ви ж кажете, ці питання, ви сіли, формуються. Ну, тільки сіли. Але це посиділи, поговорили, але цей процес він не миттєвий. Він передбачає перед собою дуже такі далекоглядні і довготривалі стосунки. Тому починаються формуватися і освітні програми відповідно до запитів IT-кластеру. Ну, про нові спеціальності ми поки що говорити дуже зарано, але ми дуже тішимося з того, що принаймні цей діалог почався. Дивіться, а ви усвідомлюєте, що це індустрія, яка через декілька років буде ключовим роботодавцем в місті Рівному? Ну, з такою динамікою розвитку ця інституція буде визначати, хто буде мером і яку політику розвитку регіону по-нормальному буде впроваджувати локальна влада? Ну, мабуть, чи не на цих виборах мера, а можливо, на наступних. Можливо, але насправді динаміка, ну, просто я дивився статистику інших галузей економіки, насправді рівень платоспроможної кількості населення, яка задіяна, і динаміка показує, що це питання там 4-5 років. І питання, як ця інституція буде ставити питання до найманого менеджменту, яке керує містом, друзі, а що ви нам створюєте на наші сплачені податки? Ну, про динаміку росту навіть на нашому прикладі можемо сказати, що там в 2019 році нас було близько 30, в цьому році нас вже 190, ну, тобто наш ріст вже майже в 5 разів, і це тенденції галузі. Звичайно, ми працюємо над цим, щоб в Рівному, сьогодні прозвучала цифра 1500 працівників, зайнятих в IT, наше завдання подвоїти, потроїти цю кількість, зробити цю частку вагомою в часті,
в сумовому вираженні від населення. Тобто і IT-кластер, в принципі, створений для того, щоб IT мало голос. Тому що ми кожне, ну, компанія 190 людей, 400 людей, ну, це нічого. А разом, гуртом ми вже маємо якусь силу, якусь вагу, яка потім буде впливати, звичайно, на управління містом. Я насправді перед початком цієї панелі дуже хвилювався, тому що я розумів, що після надзвичайної емоційної гресі виходити, ну, це так моментик, так? Тому що мурашки бігали від п'яток до, ну, по душі не один раз. Я розумів, що аудиторія, яка прослухала дуже емоційні речі там про соціальні проекти, повертати до реальності і говорити на тему IT, ну, буде дуже нелегко. І тим не менше, річ, яку торкалася Гресь, вона торкалася соціального служіння. Та? Тобто речі, коли ти не робиш це просто тому, що ти хочеш більше заробити, а тому, що ти не можеш не зробити чогось, бо твоя душа хоче, ну, щоб добре і світло якось домінувало і, скажімо так, змінювало навколишній всесвіт. Речі, про які говорить IT-кластер, це ж не для власного егоїзму. Це ж не для того, щоб ви стали, ходили і казали, ну все, ми тут самі-самі. Це просто для того, щоб місто стало комфортніше для людей, які працюють в вашій команді. Для того, щоб люди, які приїжджали в гості, я вчора насолодився пересуванням по місту, і я зрозумів, що у Львові теж є пробки, але ми в конкурсі, не знаю, чи з рівнем вчорашнім переможемо, бо у вас класно пробки виходять, ну просто фантастика. Так? Хоч щось класно. І тому питання, яким чином все-таки формувати оцю спільну суспільну думку, що IT – це не тільки для нас, це для спільноти, це для міста, яке буде мати взаємодію з глобальними гравцями і буде разом з ними мислити в категоріях бізнесу, ну, не тільки в межах України. От якось це поступальними кроками робити інформаційно, навертати молодь, ну, стимулювати до вивчення мов і про комп'ютерної грамотності. Я вчора йшов по вашому офісу, і мене неймовірно вразив одна кімната, де там малювання, та? Тобто величезне приміщення, яке точно не приносить грошей. І там ще й люди попсують купу фарби, і ви в це інвестуєте. Ну, з точки зору піанеля, ну, якось так не зовсім фінансово зрозуміло. Так багато думок відразу, як їх так коротесенько вмістити всі. Ну, по-перше, коли ми починали в 2010 році, ми були, ну, зовсім купкою однодумців, і вже на сьогоднішній день ми трошечки більше. І як тільки починає зростати бізнес, ти відразу починаєш розуміти, як зростає твоя відповідальність. І взагалі в нас така сімейна компанія – і хочеться цю нашу ідею, нашу політику, її масштабувати. Звичайно, IT-кластер, зараз IT-кластер, можливо, про грант. Розповісиш про те, як ми... Це якась велика таємниця, про яку ми не розкажемо. Не розкажемо. Добре, не будемо розказувати про таку таємницю. Відчуваєш вже соціальну відповідальність. Про ту кімнату, яку ви говорили, ми інвестуємо в емоції. Тому що емоційний працівник покращує, в нього підвищується лояльність до компанії, лояльність до міста, в якому він проживає. Колись з Сергієм Гембергом ми мали розмову, я його спитала про те, ну, добре, айтішники, ми тут такі активні, ми тут і дерева садимо, хоча сьогодні сказали, що це вже не діє висаджувати дерева. Да? А ви садіть? Ми потихеньку садимо. І допомагаємо онкохворим, і здаємо кров, і, ну, будь-яка соціальна ініціатива нами підтримується. Кажу, от поділись, будь ласка, думкою, чи став бізнес більше соціальним? І він однозначно відповів так. В Рівному зростають соціальні бізнеси, соціальна відповідальність, більше включення в соціальні проекти. Звичайно, дорога тільки починається. І її здолає тільки той, хто йде. Тому... Супер. Я неймовірно радий знайомству. Я буду розуміти, я не є геймером, ну, якось так, так старію. У нас там є панелька, можна спробувати. Я підійду обов'язково, але мені
Мене насправді зацікавила енергетика, яку я вчора відчув у вас в команді, коли люди, які працюють, відчутно, що вони не ходять на роботу, а вони живуть тою справою, яка створює іншим дуже позитивні емоції. Дуже класно. Дуже дякую. Дякую. Я би хотів до реноме дійти. Та, ну, це, звичайно, по великому блату. Мене запросила Надія Федорівна, тому я мушу перейти до цієї частини. Але це жарт. А не жарт в тому, що більшість банків України працюють з продуктом, який зроблений в Рівному. І коли ти починаєш з міжнародними величезними фінансовими інституціями говорити про те, яким продуктом вони користуються, вони кажуть, так в Рівному є реноме. І це дуже круто. А виявляється, що обсяг сервісів і послуг, які компанія нарощує, він торкається вже і дуже багатьох інших сфер життя. Правильно? Да, все так. Дякую. Ну, знаєте, я спробую легкий інтерактив. Я бачу, що є люди, вони реагують, вони там руки піднімають. Скажіть, будь ласка, а хто знає про реноме і що ви знаєте в Рівному про реноме? А що знаєте про реноме? Яка? Хороше реноме. В неї хороше реноме. Ну, дивіться, добре, давайте, я коли приїжджаю в Рівне і бачу, що реноме більше сприймається як будівельна компанія, а потім я їду в Київ, і реноме всі знають як технологічну компанію. Тому сьогодні я хотів би трошки поговорити про те, які ми технологічні. І дійсно, дякую, Володимире, ви вже трохи сказали про те, що жодний український банк, коли ви нього зараз запитаєте, хто такий Renome Smart, він точно скаже, що це велика технологічна компанія. Бо жодний український банк на поточний час не обходиться без того, що ми робимо. Причому ми дійсно рівненська компанія. І дуже часто, коли ми приїжджаємо не тільки в Україну на зустріч з банками, а й в різні країни, то вони дивуються. Вони кажуть, ви навіть не з Києва, де це, куди їхати, куди дивитися і з ким говорити. Так от, нам трошки здається, що Рівне мусить зрозуміти, що саме тут ми можемо і мусимо генерувати ті найкращі ідеї і впроваджувати їх не тільки в Україні, а й в світі. Тому навіть зараз, якщо я прийду і запитаю, а чи користувалися ви банкоматом? От підніміть руки, хто користувався за останній тиждень банкоматом. Будьте впевнені, що кожен з вас доторкнувся до шматочка праці компанії Renome Smart і до людей, які в Рівному слідкують за тим, щоб вони працювали і працювали правильно. А хто був останній хай місяць у рівненському ЦНАПі? Без сумніву, ви всі торкнулися те, що зробили в Рівному ми разом з рівненським ЦНАПом, коли в 17-му році почалася нова реформа і ми разом впровадили нове технологічне рішення. Так от, дуже важливо, на мій погляд, щоб саме в Рівному ми почали трохи пишатися тим, що ми робимо. Я вчора прийшов за Граву і кажу, я, може, теж невеликий геймер, але кажу, що у мене в телефоні є іграшка від Playrix за Грава, і це круто. Розумієте, це по-справжньому круто, бо оті шматочки нашого життя, в якому вже є IT-душа рівненська, вони вже кожен день з нами. Кожен день, коли я отримую там собі повідомлення, от і там якогось кота треба погодувати чи щось таке, от, то я вже знаю, що да, от є заграва і буду згадувати, що це з Рівного. У мене товариш, власник компанії Кормотех, вони випускають бренд «Чотири лапи». Uh-huh. Він насправді дуже не любить оці комп'ютерні ігри, бо в нього падають продажі для живих котів. Uh-huh. І це насправді ну, такий моментик. Ну, ви познайомте його з Євгенією, я думаю, що він змінить радикально свою думку. От, тому якраз оце і є питання, що для того, щоб IT-кластер далі рухався, треба, щоб було більше і більше у цих сітців заповнювалося. Я впевнений, знаю Надію Федорівну, що буде 6-й, 7-й, 8-й фестиваль. Дуже хочеться, щоб ці стільці ставали і більше людей. І саме тих людей, які приносять сюди, в IT-кластер, в культуру, взагалі в Рівне, частинку своєї душі і частинку своїх можливостей. І після цього почали б самим своїм пишатися. Ми сьогодні пишаємось. Пишаємось, що ми тут.
Ми пишаємося, що ми разом з IT-кластером, і ми дуже хотілося б, щоб нас ставало більше. Ми вчора про це дуже багато говорили. Дивіться, але насправді речі, які от дуже вимірно можна подивитися, що речі, які створюються вашою компанією, будь-якою іншою, вони насправді, якщо не релевантні до ринку, ну, споживач не буде за це платити. Тобто ти можеш йому скільки завгодно розказувати, що банкомат – це класно. В мене перше місце роботи було в одній виробничій компанії, яка впроваджувала зарплатний проєкт. У нас там було близько 500 людей, і ми з банком випустили картки. Це був 2000 рік, ну тоді ще банкоматів не дуже багато, м'яко кажучи, було. Люди отримали картки і в касу вистроїлися в день, коли завжди була зарплата. Ми кажемо, ну все, не треба в касу, у вас картки. Ми кажуть, ні, картки ми все почули, все нормально, гроші будуть. Ми кажемо, ні, все, не буде грошей. Як не буде грошей? Йдемо до директора. Ну, тобто, насправді, такі еволюційні речі, вони без компаній, які відчувають світові зміни, вони неможливі. Ви тільки що згадували про ЦНАП. Та, раніше, років 25 тому, на початку незалежності, отримати паспорт, а закордонний, це треба мати кума, щоб кум мав кума. І це настільки було ілюзорна бульбашка складнощів, яка вирішилася, ну, я скажу, нелегко, але просто вольовим технічним рішенням, яке забрало ось ті всі цьоця, яка очікує коньяк і подарунок. Та? Ну, тобто світ змінює потреби, і рівненські компанії змінюють середовище, створюючи продукти, які ці потреби задовільняють в інший сучасний спосіб. Ну, давайте я навіть тут ще трошки додам, бо ну, зараз ми бачимо в Україні, як є така тенденція, яку задає Міністерство цифрової трансформації, є додаток «Дія». Так от якраз ми, знову ж таки, українська компанія, в Рівному, ми перші зробили таку штуку, як онлайн-реєстрація. Бо, це, знаєте, ще такий пережиток Радянського Союзу, коли ми мусимо йти і прописуватися. Так чи інакше стояти чергу. Так, це вже в Рівненському ЦНАПі можна зробити за 5-7 хвилин. Але якраз разом з гуртом з Мінцифрою ми зробили це вже в онлайні. Це можна зробити в телефоні. І якщо ви зараз відкриєте додаток саме «Дія», то ви побачите там тільки 6 міст в Україні, які можуть це робити. Із цих 6 міст, 2 міста, з якими працюємо ми. Це саме Рівне і це саме місто Луцьк. Тому, да, це дуже важливо бути навіть, не знаєте, не тільки на еволюційній якійсь такому ланцюжці і додавати ці еволюції. Достатньо часто треба бути і не боятися бути в такому революційній складовій. От. І саме, да, цей, знаєте, цей такий новий термін «дисраптори», от, да, давайте ставати цими дисрапторами. Я сподіваюся, що якраз IT-кластер саме таким дисраптором всередині самого міста Рівне. Якщо Lenovo ще до цього долучиться, то взагалі буде там агоніще. Друзі, насправді, якщо от речі, про які ми зараз говоримо, абстрагуватися від там IT-сектора, ми перебуваємо в періоді, коли вертикаль і ієрархічна стає дуже плоскою. Тобто раніше керівник, мер, я не знаю, там президент говорив, як жити людям, ну, тобто була вертикаль влади, яка визначала стратегію розвитку. Тепер активні люди кажуть, слухайте, нам незручно, ми хочемо, щоб було комфортно, ми не хочемо там складнощі, ми хочемо, щоб це було просто, і ми створимо державні сервіси, які ми адаптуємо до сьогоднішніх українських умов. І вчора була дуже цікава історія, тобто Луцьк і Рівне одночасно реалізовували сервіс. Да. Да? Тобто, коли виникає потреба в двох регіонів, які дуже близько між собою розташовані, виявляється, що дуже стимулює кожне з міст. Ну, дуже сильно стимулює, бо дійсно у нас прямо от два контракти було підписане, одне місто і інше, і прямо от наполягали, ми мусимо бути першими. Бо дійсно це... Ну, так чи інакше, міста, вони реагують на те, щоб бути першими, на те, щоб все-таки конкурувати за своїх людей, про те, що ми теж вчора казали. От. А дійсно, я теж хочу підтримати саму ідею, що вертикаль руйнується. Люди все більше і більше розуміють і хочуть впливати на те, що відбувається в містах. У нас є ну, достатньо зараз велика програма, з якою ми співпрацюємо з компанією «Київстар» разом і готуємося і ходимо по різним містам. Це програми пов'язані з розумними містами.
От, і я вас запевняю, зараз на поточний час набагато більше мери зацікавлені в таких речах для того, що вони намагаються оцю, не втратити цю вертикальність, вони хочуть влаштуватися цю горизонтальну складову, коли самі люди всередині міста за рахунок технологій можуть вирішувати, що їм зручно, чого не зручно. Я зранку з мером фотографію зробив, бо я, чесно кажучи, мав таке припущення, що він не дочекається до нашої панелі. От, я дуже, дуже прохання передати пану Третьяку, я дуже засмучений, що він цього всього не почув. Йому би, на мою суб'єктивну думку, було б дуже корисно послухати про те, як IT потребує взаємодії. Воно дуже помічно би було для відчуття один одного. Тому, ну, це, скажімо так, моя репліка, яку я не міг втриматись. Я думаю, що давайте ми вам пообіцяємо, що ми всі разом з IT-кластером напросимося до мера і зробимо фото і вам нагадаємо і прислуємо. Окей, супер, чудово. В нас є, як мінімум, вже якась там маленька перша домовленість. Ми вже недаремно провели цю панель. Дивіться, і трошки вбік, але інші індустрії насправді не відчувають, наскільки оце от ієрархічна вертикаль, вона руйнується. Кожен з ваших працівників відчуває свою самобутність і людяність, емпатія, вміння чути, яка поки що в інших індустріях, ну, тобто, роботодавець по-іншому може будувати ці стосунки, в IT-секторі воно інакше. Насправді ви можете, от я дуже вдячний Lenovo, тому що вони можуть допомогти рівненським компаніям і рівненському IT-сектору отримати глобальну експертизу, глобальні якісь знання. Але в свою чергу ваш сучасна присутність, ну, в світі і розуміння, як бути конкурентним глобально, покладає на вас, на мою думку, певну соціальну відповідальність. Це необхідність ділитися тими знаннями, які ви накопили секторами, які поки що переживають здобуття незалежності, тільки якісь перші кроки в цьому секторі. І це для вас, ну, насправді також певна така соціальна задача, яку, можливо, ще немає відповіді, а думати над якими вам однозначно прийдеться. Ну, ви однозначно праві, бо ми знаходимося і в індустріях, які вже достатньо потужно просунулися. Там я можу сказати, що і банківський сектор український виглядає сучасно, і рітейл, він суттєво міняється. Я сподіваюся, і до молока ми доїдемо, от, бо молоко п'ємо ваше, хочеться щось зробити і для вас. Okay. От, але дійсно, коли ми торкаємося саме державного сектору, то це, звісно, знаєте, це така історія стика там динозавра з чимось сучасним. Сучасним, там, з Windows, бо я вам скажу відверто, ми прямо всередині цих процесів, от Надія Федорівна не дасть мені збрехати, от прямо зараз наші люди знаходяться на станції Святошино і монтують нову технологію про оплати електронним квитком приміського транспорту. І причому це в рамках там великого будівництва, ну, це розумієте, коли ви стикаєтесь з машиною, яка є оплотом колишнього СРСР, і живуть вони ще, все українська залізниця, по всім правилам СРСР, вони там, розрішите доложить. Не можу, знаєте, телеграм-група, а там такий контент, коли там трошки таким, знаєте, стьобом спілкуються айтішники на РГУ, а тут включається там керівник Південно-Західної дороги, каже, розрішите доложить. Розрішаю. Тому, да, навіть зараз це дуже так видно, що якраз оцей стик, коли технологічні компанії починають заходити в якраз от, знаєте, от в ці, до цих динозаврів, от, це дійсно накладає на нас, ну, по-перше, не тільки відповідальність, по-перше, ще накладає вміння набиратися терпіння. Бо тут, коли я розумію, що я можу там з двома телефонними дзвінками чи там пару месенджерів відправити, вирішити питання, то там це тільки почали думати про те, як мене послухати. От, тому да, безумовно, і цьому, на мій погляд, це взагалі дуже велика така роль багатьох IT-кластерів, бо я знайомий з різними містами. Знаєте, я перед сьогоднішньою цим заходом, я взагалі думав таку цікаву річ, така паралель до мене прийшла. Колись в Радянському Союзі була така штука, як, знаєте, підприємства, навколо яких будувалися міста. Такі градообразуючі підприємства. Зараз ми зовсім в іншій реалії. IT-кластер може
без якихось там неймовірних там мега-інвестицій в те, щоб будувати цей завод, чи там будувати якусь інфраструктуру, IT-кластер може стати таким градообразуючим підприємством. Бо IT-кластер, він генерує робочі міста. Ці робочі міста вимагають далі суспільного розвитку. Тому тут дуже важливо. Дуже важливо заповнювати ті стільці. От, і я вважаю, що саме якась історія IT-кластера про те, щоб заповнювати ті стільці. Ми реально сучасні можемо бути, і згадуючи знову ж таки історію, що ми на стику, треба ламати концепцію градообразуючих підприємств, вводити її в сучасність. Я ж насправді говорю, що через 5 років ця індустрія буде визначати розвиток цього міста. І від того, наскільки між вами буде налагоджена взаємодія, наскільки у вас спільний буде план розвитку цього міста, буде залежати, як Рівне буде розвиватися. Тому що завжди активна меншість керує пасивною більшістю. Більш активної меншості, ніж в IT-секторі, у вашому регіоні немає. Ну, тобто інші індустрії слабші. Слабші завжди програють, ну, скажімо так, тими, які більше на вищій стадії еволюції. Тому я з нетерпінням спостерігатиму, як це все відбувається. А з приводу глобальних речей в нас ще є... Олександр, я би вашу ще презентацію, тому що ви також пішли за межі... Ну, тобто ви не помітили кордонів, пішли глобально, а потім по блату львівська компанія та... Ну... Так, всім привіт, друзі. Мене звати Олександр, я технічний директор компанії Honeycomb Soft. Це компанія з Рівного, компанія, яка заснована рівнянами. Ми навчались в тому самому університеті, що й ви. Мабуть, так само здавали, як ви, сесії, і мріяли про те, що й ви. Наразі ми маємо 3 офіси, це Рівне, Львів, а також Х'юстон, США. В нас працюють близько 50 крутих спеціалістів. І я думаю, той факт, що ми конкуруємо з великими компаніями, не тільки міжнародними, показує, що в нас є прогрес, є хороша мотивація до роботи, і в нас є в кого навчатися. Відповідно, оскільки ми працюємо за кордоном, це Великобританія, США, звісно, і Ізраїль, наші рішення є дещо нестандартними, а є такі, як, звісно, тобто, і усіх. Крім купатися в басейні, ви ще щось робите? Так, знаєте, доводиться робитись. У нас є рішення, насправді, IT-рішення, які дозволяють оптимізовувати трафік в Ізраїлі, в Канаді. А також є IT-рішення, які, насправді, слідкують зупиніть, за станом рослин. Зупиніть, будь ласка, бо торт ну, виглядає дуже спокусливо. Ми просто розфокусовуємо нашу увагу. Так, є ще багато здобутків. Я думаю, крім торту, так? Да, крім торту. Крім торту, ми також Golden Microsoft Partner в частині розробки додатків і також їх інтеграції. Ми тут затронули тему навчання, це дуже хороша тема. Насправді нам доводиться, як і всім іншим компаніям. Тоже треба люди? Так, нам теж треба люди. І більше того, нам не вистачає того, що дають нам наші локальні університети. У нас є своя інтернатура, через яку вже пройшло близько 100 людей. І, відповідно, 14 з них працюють в нашій компанії лише. Я знаю, що багато ще в інших. Тому така ситуація, насправді. Олександр, а ваше бачення? Ну, тобто... Ви приєдналися до IT-кластеру. У вас є міркування, які підштовхували вас до цього? Ну, так. Тобто це ж не те, що там, ну ладно, і я схожу. Та? Тобто, напевно, було трошки більше, ніж ну, всі йдуть, та я піду. Та? Тобто, напевно, якісь глибинніші передумови цьому. Так, ви абсолютно праві. Насправді, кожна з компаній хоче мати в себе більше спеціалістів. А як їх утримати? Перш за все, це треба зробити Рівне комфортним місцем для проживання, щоб люди залишалися тут на місці, формували оцей так званий пласт, з яких виростуть нові стартапи, нові компанії, і ми будемо бачити їх на сцені як учасниками цього кластеру. Відповідно, для цього нам треба зміни. А зміни – це ми маємо їх рухати. Угу. От дивіться, насправді навіть сьогоднішній захід – це волевиявлення ось тих компаній, які мали вибір. Ми кожен день маємо вибір. Ми можемо пасивно очікувати чогось, або активно почати інвестувати в щось, до чого ми прагнемо. Правильно? Ну, тобто це ж дуже просто. Так, абсолютно вірно. Насправді ми як компанія починали з старенької квартири. У нас є 2 співвласника. І
нас було троє людей, це були студенти, яких я був викладачем, і ми просто з цієї квартири виросли зараз до компанії такої, якою ми є. Що ви, ну, і тим не менше, підтримка сьогоднішнього заходу, бажання брати участь в IT-кластері. Для чого? Я думаю, перш за все, для того, щоб ми разом стали дорослішими. Тому що завжди Рівне сприймається чомусь як периферія. Є в нас Львів, є в нас Київ. Ну, давайте будемо відверті, насправді. Не може бути. Але наша задача показати, знову ж таки, я повторю, що Рівне – комфортне місце, і це не периферія. Тобто не є топом бажань поїхати десь, я не знаю, у Польщу, там навчитися і отримати якусь роботу. Ні, залишайтесь тут, тут у вас будуть хороші зарплатні, тут у вас хороші університети. І більше того, роботодавці для вас допоможуть. Вони для вас зроблять всі комфортні умови в офісі. Ми вже бачили ці чудові офіси. І також допоможуть для вас навчитися. І вам буде комфортно на цьому місці, де ви народилися. От дивіться, але насправді воно буде потребувати зміну багатьох інституцій, ну, тобто ви вимушені будете стимулювати зміни молодшої школи, університету, який випускає 136 професій, ну, один, окей. Ви будете заставляти змінювати медицину, тому що ми не уникнемо страхової медицини, а страхова медицина не буде платити по рахункам сьогоднішньої системи, яка є. Ну, і так далі, і так далі. Тобто ви будете підштовхувати ось ці зміни конкретними якимись секторами. І дуже класно про електронний квиток, тому що насправді дійсно будь-яка система, вона завжди відштовхує зміни. Система любить сталість. І це така задачка дуже довго. Та, ви знаєте, ви абсолютно праві. Насправді ми вже думаємо над страховими полісами для наших працівників. Якщо ми подивимося по кожній з компаній, вони щось приносять своє. Тобто ми знизу штовхаємо місто до правильних рішень. І ми б дуже хотіли, щоб не тільки ми це робили, наші айтішні компанії, а й інші. І насправді ми задаємо так званий стандарт, до якого тягнуться всі інші. Я думаю, що це просто чудово. І це рано чи пізно дасть свій хороший результат. Супер. Дякую. Я знаю про ще одну компанію, яка мала кілька однокурсників, яка потім трошки виросла. Я зі всіма цими однокурсниками давно-давно знайомий. Насправді для мене це компанія, яка у Львові одна з наймасштабніших, яка впливає на зміну мого рідного міста. Я дуже ціную Тараса Кіцмея, Олега Денеса, ну, тобто засновників Софтсерво. До вчорашнього дня я не знав, що вони сюди добралися. А потім вияснилося, що вони сюди добралися в друге місто після Львова. Правильно, Марій? Так. Хочу трошки, я сподіваюся, що багато хто з вас знає про Софтсерв. Знає хтось про Софтсерв? Хотілося б, щоб знали всі. І... А для чого? Щоб розуміли, що ми є впливовим роботодавцем в Рівному. Така і... серйозна дівчина стоїть і каже, що вона тут впливова. А ви думали. І більш того, тут вже згадували, що кожен бізнес зараз має бути соціально відповідальним, а ми вже є соціально відповідальними, ми долучаємося до різноманітних проєктів, які є в Рівному, ми співпрацюємо з університетом водного господарства, ми мали великий проєкт «Кімната позитиву» в нашій обласній лікарні, і якщо є якісь ідеї, як можна кооперуватися, то ми завжди відкриті і готові розпочати цю співпрацю. Я хотіла б сьогодні почати з того, що Софтсерв унікальний тим, що це найбільша аутсорсингова компанія в Україні, яка є саме українською. Тобто на початку 90-х років, як вже згадували, її заснували студенти зі Львова, і сьогодні це більше ніж 10 тисяч працівників у майже 10 країнах світу. Це безліч, просто тисячі клієнтів, і ми працюємо з дуже різноманітними бізнесами і розробляємо класні рішення. Я впевнена, що навіть ви ними користуєтесь щодня, але навіть не підозрюєте, що хлопці і дівчата саме в Рівному долучилися до розробки того продукту. Що стосується рівненського офісу, ми стали 18 років тому першим офісом поза межами Львова.
то насправді не був якийсь такий розумний бізнес-план. Ніхто то там не прораховував, давайте відкриємо офіс в Рівному. Просто наш працівник Юра Сирота, який свого часу переїхав в Львів, щоб попрацювати в соцсерві, вирішив повернутися в Рівне. І таким... Як гарно ми могли виглядати, що Рівно настільки магнетично і неповторне, що компанія, бачачи довгострокове бачення розвитку, розпочала свій еволюційний шлях з Рівна. Ну це ж би була зовсім інша подача. Ну, могла б, але ми хочемо бути щирими і розказуємо, як є. Тому тоді то був такий сімейний офіс, де кликали на роботу друзів. Слухайте, я так розумію, що в рівненському ІТ все починається з якоїсь квартири, куди кличуть друзів. А потім воно... Ну, тобто... Якщо ви запитаєте перших працівників софсерву, то скажуть, що то не квартира, то був гуртожиток. Навіть так. Це чітка передумова успіху. Так, так. Сьогодні в нас вже є два класних офісних приміщення. Один в бізнес-центрі Словацького в центрі, інший там біля магазину спорттоварів на вулиці Київській, там в двориках можна знайти. Там, де ми вже зробили все під себе, класно, зручно, всім можна працювати, але в сучасних умовах важливо сказати, що карантин ніс свої корективи. В нас сьогодні в офіс ходить лише 25% працівників, тому що і потреби немає, і ми як компанія, ну, нам більш важливіше, щоб всі були здорові, а не просто працювали з офісу. Тому ми сподіваємося, що колись така активна, жива офісна атмосфера ще повернеться. Для Рівного, не знаю, 450 працівників, в ІТ-компанії мало багато. А, Марія, я отак швиденько, ну, я людина з бізнесу, я швидко рахую гроші, навіть чужі, вибачте. І там, розуміючи, що зарплата, напевно, від $1000, 450 – це приблизно там 17 мільйонів гривень, які щомісячно приходять в Рівно. Я, їдучи вчора, скажімо так, насолоджуючись вашим гарним містом, я бачив не дуже багато підприємств, в яких потенційно там 17 мільйонів гривень приходить щомісячно. Так, це дійсно так. Це люди, які живуть в Рівному, які купують в Рівному нерухомість, які щодня ходять в магазини. Айтішникам не треба нерухомість. Та треба. Гуртожитка. У нас рівненські такі, що це, напевно, одна з перших інвестицій. Все ж таки, люди, які планують не лише зараз попрацювати, а в довгостроковій перспективі планують в Рівному жити. Тому дійсно наші такі, кожен працівник такий, знаєте, міні-інвестор може бути для Рівного. Тому це дійсно важливо. І вже сьогодні неодноразово згадували тему навчання. Наші вузи випускають десятки спеціалістів, але нам треба сотні. Водного господарства. Я до приїзду сюди, я навіть не розумів, що існує такий університет. Вибачте, ну мені дуже незручно, мені надзвичайно неприємно, але я не розумів, що існує вуз водного господарства, окей, який випускає айтішників. Так, саме цікаве, що є, звичайно, спеціальність прикладна математика, але то, напевно, вже є десятки геодезистів, меліораторів, я не знаю, там автоматизаторів, тобто спеціалістів з інших спеціальностей, те, що сьогодні згадували, що там їх більше сотні, які класно перекваліфіковуються, щось навіть з того, що в університеті вивчили, використовують в своїй роботі і працюють. Але тут така важлива цифра, 50% наших нинішніх працівників – це випускники нашої IT-академії. Тобто ми не лише шукаємо тих, хто от є і вже готовий спеціаліст, ми вчимо. В нас є наша академія. Вона, зокрема, і в Рівному є. Так, в Рівному, до речі, знову ж таки, після Львова, це перша була IT-академія. Це там, де Галина Даців, директор? Ну так, структури такої глобальної, бо там дуже багато сервісів і для тих, хто ще не в IT, і для наших працівників. Тобто ми маємо стажування. Раніше було так, що цільова аудиторія – це була третій, п'яті курси профільних спеціальностей, але так як зараз нам не вистачає цих студентів, то ми запрошуємо і студентів, починаючи з першого курсу, які хочуть довчитися, дотрейнитись, щоб вони
здобули перший такий практичний досвід, але насправді IT-академія відкрита і до тих, хто, можливо, працює зовсім не в IT, а хоче змінити професію, спробувати щось нове. В нас, я ось після цієї панелі буду ось там біля сходів ще розповідати про ті освітні рішення, які ми пропонуємо, зможете доєднатися, задати питання. Але насправді кожен може стати частинкою IT-ком'юніті Рівного, але треба трохи насправді ваших зусиль, бо все ж таки IT – це про постійний розвиток і про постійне навчання. А дивіться, я порахував ваші гроші, я ж порахую гроші в цілого IT-сектору, тому що якщо станом на сьогодні це 1500, та, тобто ми множимо на 3 це там, 60 мільйонів, множачи на рік це 700 мільйонів живих коштів, які приходять в індустрію, і якщо ви плануєтесь потроїтись, то це близько 2 мільярдів гривень, які будуть приходити в Рівне. Для Рівного, ну, насправді, це величезний обсяг надходжень, які можуть видозмінювати дуже багато секторів. І тут питання до інших бізнесів, до інших сфер, які повинні відчувати ваш запит, тому що цей платоспроможний попит в більшості своєму відсотків на 70, крім подорожей і купівлі там, технологічних яких засобів, він буде купляти щось тут локально. Він буде купляти якісь емоції, він буде купляти якісь книжки, він буде купляти готельні, офісні, житлові сервіси. Не завжди у власність, але це буде породжувати необхідність змінюватися. Тому що їхня вимогливість заставить змінюватися майже всі існуючі бізнеси, тому що ваш попит буде ну, мати звичку тої, якої ви набули, подорожуючи по світу. І якщо хтось буде не встигати змінюватися, ну, локальним компаніям Рівного, ну, буде дуже нелегко задовільнити, ну, скажімо так, отримати свій кусень пирога від тих коштів, які буде приходити. І це, ну, насправді питання виклику і до локальних бізнесів. Тобто їм також прийдеться над собою попрацювати. Так, то дуже хороше питання насправді, бо всі компанії, які сьогодні представлені, вони дають роботу тим, хто хоче працювати в Рівному. Але чи залишаться ці люди надалі розвиватися в Рівному, вже залежить не тільки від нас, як роботодавців, а в цілому від міста, бо ми хочемо жити в комфортному місті, де наші сім'ї почуваються комфортно, і тому це, знаєте, така спільна праця. Тому ми об'єднуємося в кластер для того, щоб бути більш помітними і щоб наші запити були відчутні різним сферам. Тут і про владу, і не тільки. Ну, в комп'ютері є така класна штука – копі-пейст. Та? Тобто взяти і скопіювати. Я просив Миколу, щоб Lenovo допомогло подивитися на те, як IT-кластери розвиваються в світі і допомогти Рівненському розвиватися швидше. Kitsmay, Денис і інші хороші люди софтсерва дуже допомагають розвитку Львівського IT-кластеру. Я думаю, що це хороша нагода вам всім кластерам з'їздити і подивитися, як це відбувається у Львові, бо вони стали дуже міцною інституцією. Тобто вони реально задають для міста дуже багато правильних векторів розвитку, і ви можете просто спробувати, ну, трошки скопіювати, ну, адаптувавши, напевно, під себе. Звичайно. Я не знаю, наскільки багато... Ну, люди про SoftServe чули це класно, я не знаю, наскільки багато хто знає, що таке аутсорс. Ну, чули. Просто часто SoftServe сприймається як аутсорсовну компанію, кажуть, що скучно, нецікаво, робити щось там замовлено. Галери! Да-да. Але я хотіла б ще сьогодні коротенько розказати, що ми не лише робимо чужі рішення, ми так само маємо наш потужний R&D-відділ, і наші працівники можуть реалізовувати свої власні ідеї, копати глибше, досліджувати якісь дуже специфічні сфери для того, щоб реально змінювати світ. І от коротесеньке відео для того, щоб познайомити з однією з таких, хто зробив. Традиція... The heart is at the center of life as we know it. In addition to love, the heart serves as a symbol for many things. Like the heartbeat or pulse of a city. Courage, like the heart of a lion. Or sometimes,
even defeat. At SoftServe, we've created an AR and CGI sensory input solution that makes it possible to view and interact with a human heart in real time. Look at digital objects contextually in a virtual environment. Touch and feel what you see virtually. Synchronize with reality. Experience touchable hologram of the human's heart twin. Increase medical imaging data visualization. Conduct remote consultancy with experts. And improve common medical trainings with Touch My Heart. Ось так. Тобто це відео насправді хотілося дуже показати для того, щоб ви зрозуміли, що зараз IT – це не лише про якісь технології, це зараз про життя, про наше здоров'я. І якщо у вас є бажання змінювати світ, то в Рівному є точно можливості для цього. Супер! Друзі, в нас завершальних 10 хвилин. В нас зрізали перших 20. Я дуже вдячний попередній панелі. Ми зекономили своїх зусиль 20 хвилин. Вони попрацювали за нас. І було, ну, якщо не жартувати, вони класно виступали і не хотілося переривати попередні виступи. Друзі, майбутнє, ну, тобто очікування через 2-3 роки. Яким чином ви бачите зміну IT-індустрії Рівного, вашого, що персонально кожна з ваших компаній або ви готові докладати до того, щоб динаміка змін, ну, була дуже помітною. Тобто, щоб через декілька років Рівне, якщо не став силіконовою долиною, то став дуже комфортним містом, де створюються креативні, якісні речі. Я би попросив так всіх, ну, по мірі готовності. У вас мікрофон, вам і легше. Дуже хочеться, щоб всі мешканці Рівного дізналися, що все-таки є IT, нікуди не потрібно їхати, не потрібно відправляти дітей в Польщу чи за кордон, а в них є можливість розвиватися і будувати тут своє місто. І це одна така, якби, ціль, мета. І друга, щоб про Рівне інші міста, айтішники з інших міст розуміли, що в Рівному дуже класно, що це всього лише там якихось 2 години до кордону, що тут є... А нашу до кордону? Ну, ви ж не хочете, для відпочинку, окей, да, да, окей, що окей. Це дуже якби близько... Бо це, ну, бо насправді парадигма виглядає так, що через 2 години можна звалити в Польщу. Ну. На вікенд. Ось, покататися на велосипеді, повернутися назад. Це, якби. А чому? Ну, я насправді, їдучи сьогодні в таксі, в мене машина стоїть в готелі, я навіть не ризикнув шукати місце під парковки, бо я вчора вечором подивився і зрозумів, що я не готовий до таких викликів. Тут не то, що на велику, я на машині не готовий їхати. Ну так це і є виклик, щоб через 2 роки було дуже зручно і пересуватися місцем, і взагалі тут проживати, і вирощувати своїх дітей, якби, і вкладатися в це місто. Окей. Ну, я, знаєте, може таке навіть на побажання. Давайте щось створимо таке цікаве, що нам всім буде хотітися за це пишатися. Це може бути різні речі. Це може бути якась нова, я не знаю, там, не кажу технологія, новий продукт, який допоможе в самому місті відзначитися і просувати це назовні. Або зробимо так, щоб в це місто заходили правильні інвестиції, щоб це місто розвивалося. Немає значення, треба сконцентруватися, не розпилюватися на щось таке велике, широке, а сконцентруватися і дійсно, щоб запровадити цей добробут в місті. Щоб там з боку Любліна казали, що тут всього 2 години до кордону, бо ми хочемо доїхати до міста Рівного. На початку сьогоднішнього заходу один з заступників голови облдержадміністрації запитався мене: слухай, а як нам зробити, щоб Рівне почали приходити інвестори? І, ну, насправді моє тверде переконання – зробіть все, щоб локальному бізнесу було добре. Він каже: ні, ви не зрозуміли моє питання. Ми про інвесторів. Я кажу: ви не зрозуміли мою відповідь. Ну, тобто, до моменту, поки локальним інвесторам не буде зручно, комфортно, вони не будуть бачити майбутнє,
всі шоу, шарики, ленточки. Ну, це просто марний час. Поки внутрішній інвестор не готовий з кишеньки витягнути свої персональні гроші і показати, що він готовий і вірить в це місто, жоден іноземний інвестор не буде цього робити. І от поки буде усвідомлення, що тільки своїми кроками, такими заходами, в мене, поки був юридичний бізнес, була одна німецька компанія, яка ходила 1.5 роки на всі події, а я їх у Львові роблю близько 20. І вони отримували офіс, оплачували оренду. Через 1.5 року прийшли і кажуть, ми готові. Я кажу, слухайте, що ви так 1.5 року робили? Ми дивилися, чи місцеві готові вкладати у Львів. Я кажу, слухайте, а ви не могли це якось скорше? Ні, ми все бачили. Але поки ми не почали дивитися, як місцеві діють, ми не будемо інвестувати. Тому насправді правда в тому, що тільки тоді, коли вам всім буде комфортно і ви будете вірити в це місто, сюди можуть приходити зовнішні інвестори. І це, ну, ось такий процес. Я вам скажу навіть більше, це саме і місцевий бізнес, не тільки там влада, а саме бізнес приведе цих інвесторів. Що цікаво, бо бізнесу і будуть довіряти, у бізнеса і будуть питати. Бо да, нам треба прибрати... А цю... няня, інвестняня. Ну, це складно, ну, я розумію вашу іронію. Бо, ну, я дуже серйозно. Дуже серйозно, але іронічно, але тим не менш, да, знаєте, ми достатньо часто, останнім часом стикаємося так, про такі речі, як, знаєте, муляжі. От є багато цих муляжів. Нам не треба звертати на них увагу, нам треба, як я вже кажу, концентруватися і робити, нехай маленькі, але важливі речі. Супер. І ми вчора з вами казали, що да, IT-кластер треба про себе заявити. Тепер сьогодні, мабуть, така була, ну, достатньо гучна заява. Інформаційна штука. Так, так. Але мені здається, що наша вже ключова задача – це робити ці маленькі кроки, маленькі речі, щоб ці стільці ніколи не були порожніми, щоб у нас наступні рази приходили на IT-кластер і доставляли ці стільці. Так, ви знаєте, будь-які системні зміни, про які ми говоримо, вони не можуть відбутися без освічених людей. І особисто я і наша компанія, ми б хотіли через 2 роки побачити, що наші університети локальні дійсно дослухаються до наших компаній і ростять тих людей, які далі зможуть впроваджувати ті всі зміни, про які ми з вами говоримо. Тому що це є, мабуть, найбільш основна ціль нашого кластера, щоб щось змінити. А зміни не відбудуться без людей. Людей треба ростити. Ми, звичайно, всі дуже любимо гру вдовго, да? Але ви такий короткий термін поставили, 1-2 роки. Наша індустрія – це, мабуть, найбільш швидко змінна індустрія, оскільки технології… Ні, я просто хотів за 2 роки приїхати, щось побачити. Але я зрозумів, що моя модерація підводить Євгенію до того, що ти 5 років не їздиш. Потім буде великий сюрприз. Вау. Потім буде великий сюрприз. Насправді, 1-2 роки ми тут кажемо про високі технології, про освіту, але іноді нам не вистачає дуже звичайних речей, як там цілих тротуарів, освітлених вулиць, комфортних парків. Я думаю, і я дуже в це вірю, я дуже це хочу, щоб стало комфортне місто, щоб воно стало безпечним, і щоб воно стало привабливим і зручним для життя. Як мінімум, ви зможете його намалювати. Супер. Нарисуємо, будемо жити. Ще 3-4 роки назад, коли ми казали, що великі айтішні компанії будуть відкривати офіси в Рівному, на нас дивилися, як на дивиків, і крутили біля скроні. І ось ми сьогодні тут кажемо про те, що вже 1500 спеціалістів. Ця хвиля вже почалася. Ми дякуємо, що і сподіваємося, що ви нас почули. Попереду дуже багато роботи, ми будемо старатися до цього долучатися, але зрозумійте, що IT-бізнес – це лише один з бізнесів, і в Рівному тих бізнесів може бути дуже багатько. Займайте проактивну позицію в тому бізнесу, в якому ви є, і десь якась синергія з часом зайти у вас обов'язково відбудеться. Дякую. Мені б дуже хотілося, щоб все більше людей інвестували в свій професійний розвиток, не боялися змінювати своє життя на будь-якому етапі. І насправді, якщо так роззирнутись навкруги, то зараз саме час для того. І зараз є просто
безліч інструментів і людей навколо, які допоможуть вам реалізувати всі плани. Я насправді дуже дякую за початок. Вибачте, що я трансформував трошки вашу класну презентацію. Просто мені важливо було, ви круті. Ну, ви реально найбільші, класні, світові. Але важливо, щоб Рівне почуло про локальні компанії. Про те, як тут люди в гуртожитку, в якомусь маленькій кімнаті мріють і потім везуть за собою сотні людей. Хтось починає з гуртожитку, хтось починав з гаража, і зараз ми бачимо, які це компанії. Я, мабуть, підсумую. IT-кластер взяв на себе дуже важливу місію, тому що IT – це одна з небагатьох індустрій, яка здатна швидко масштабуватись і в якої немає кордонів. І для залучення інвестицій IT – найбільш перспективна галузь. І ви правильно сказали, що залучення інвестицій в IT – це інвестиції і в інший бізнес, в інші сегменти в рамках міста. Тому що люди будуть хотіти більш якісного життя, люди будуть більш якісних послуг потребувати, і це дасть поштовх для інших індустрій в Рівному. Тому завзяття, наснаги, вона у вас є. Бажаю успіху, а ми допоможемо, як зможемо. Супер. Дуже дякую. Я дуже дякую Надії Гладкевич, яка покликала мене сюди. Я намагався не дуже попсути розмову цих класних людей. Я зі Львова, але в Тернополі є компанія, яка робить продукт, і в нас є візія, що українська нація має бути здорова. Я попередив Надію Гладкевич, що я не можу приїхати без своїх колег і без йогуртів, тому що для будь-якої динаміки потрібна енергія. І ми вважаємо, що те, що ми робимо, повинно дати енергії. Вам сил, ми доробимо хороших енергетичних смузі для того, щоб ви драйвували. Ми хочемо, щоб наша нація змінювалася, і тому 5 років поспіль ми витягуємо з кишені більше мільйона гривень і у Львові проводимо марафон, тому що ми хочемо, щоб люди були здорові, і від декларування ми просто втратимо свої гроші на те, щоб підштовхувати людей до здорового способу життя. Вірте в неможливе і вірте в те, що тільки від того, яка ваша ідея і яка команда людей готові вам повірити, залежить результат, до якого ви можете дійти. У нас в команді 1400 людей, і ми дуже горді від того, що ми боремося з дуже сильними міжнародними компаніями. І скажу чесно, ціллю є не перемога, а ціллю є те, щоб довести, що український виробничий продукт може бути глобально конкурентним. Тому вам всім успіхів, і я дуже хочу повернутися за рік-два і все-таки подивитися на те, що буде відбуватися у вас. Драйву вам!